У цьому відео ви дізнаєтеся, як могло би виглядати львівське метро, чи вся бруківка однаково шумна та ще багато цікавого. Всім привіт і поїхали дивитися на португальську урбаністику. Але перед тим, як починати розповідь, я хочу подякувати кожному, хто підтримує мій канал через платформу Patreon. Саме завдяки вам мої відео з'являються на світ та стають кращими. Абрігадо вам, друзі! А приєднатися до цієї чудової компанії можна за посиланням у описі до цього відео. Спочатку кілька слів про добирання туди під час пандемії. Португалія постійно переглядає умови в'їзду та оновлює список країн, з яких можна прилітати, і Україна на кінець вересня все ще була у ньому. Теоретично Португалія має визнавати український сертифікат у дії з вакцинами, затвердженими Євросоюзом, але у мене коронавак, тому перед вилітом все одно довелося робити ПЛР-тест та очкувати, чи не вийде він позитивним. Запитали його вже при посадці у Будапешті, а щоб долетіти туди, цілком вистачило якраз таки сертифікату у дії. Португальці, до речі, вразили своєю дисциплінованістю у плані масок. У транспорті їх вдягають абсолютно всі без виключень, причому ніхто не стягує їх на підборіддя. Вкупі з повною вакцинацією понад 80% населення це вже дало свій результат. Третя хвиля корони у Португалії пішла на спад, ледь розпочавшись, а на статистиці смертності і взагалі виявилася майже непомітною. Для порівняння, українська статистика зараз виглядає ось так. Привіт всім антиваксерам та борцунам з масковим режимом. Але давайте не будемо про сумне. Першою точкою мого маршруту був Порту, і це просто у саме серденько. Це точно одне з найепічніших міст, яке я бачив, і тут є все, що робить міста цікавими особисто для мене. Історія та колорит, сучасні урбаністичні рішення та шикарна природа. З природою Порту особливо пощастило. Він стоїть на крутих пагорбах, одною стороною виходить до повноводної річки Дори, а іншою взагалі до Атлантичного океану, вздовж якого тягнуться кілометри шикарної набережної. Центр виглядає так, що здається, ніби ти потрапив до ілюстрації до якоїсь дитячої книжки. Ти йдеш вулицями і не перестаєш дивуватися, що люди насправді могли таке збудувати. Будинки якось несподівано стикуються та виростають один над одним, мають незвичні пропорції, а вулиці між ними закручені так, ніби довкола один суцільний Хогвартс. Все ніби якось дуже неправильно, але при цьому живе, працює та тішить око. До речі, книгарня, яка надихнула Джоан Роулінг на створення образу того самого Хогвартса, знаходиться саме у Порту, і щоб потрапити до неї, до книгарні, потрібно вистояти чергу побільше, ніж у нашу реберню. І ще, до речі, про книжки. Видавництво Connections готує до випуску нову книгу. Український переклад путівника Мікаела Колвіла Андерсена «Копенгагенізуємо. Глобальний путівник велоурбанізму». На платформі Big Idea триває збір коштів на видання, і ви також можете долучитися до цього спільного кошту. Посилання на нього буде у описі до відео. А крім цього, за промокодом ШУТЮК ви зможете отримати знижку 10% на всі книжки, надруковані видавництвом Connections при замовленні через їхній сайт. Промокод буде діяти до 31 грудня 2021 року. Дуже круто, коли сучасна архітектура країни продовжує історичні традиції, і у Португалії з цим повний порядок. Це одна з тих країн, яку ти впізнаєш, навіть якщо опинишся десь у спальнику на околиці. Обличчя тутешньої архітектури – це азулежі, керамічна плитка з малюнками та орнаментами, яка тут майже всюди. На деяких будівлях це цілі картини, на інших орнаменти, ще десь просто однотонна плитка. Загалом виходить живописно та різноманітно, але при цьому без візуальної какафонії, бо кольори стримані та добре поєднуються одне з одним. Це вже не просто плитка на фасаді, по суті це кількасотрічний загальнодержавний брендбук. Мотиви азулежі можна зустріти на станціях метро, на комунальній техніці, у рекламних буклетах та ще дуже багато де. Все це зберігається, примножується, приваблює туристів та приносить гроші.
А що з цим, до речі, в Україні? Ця тема вартує окремого відео. Останнім часом я часто запитую сам себе, якою має бути якісна, сучасна українська архітектура, щоб відразу було зрозуміло, що це саме Україна, а не Німеччина чи Нідерланди. Сам я не знаю правильної відповіді на це питання, тому цікаво було би почути ваші думки у коментарях. Окрім Азулежа, така сама невід'ємна частина португальських міст – це мощення тротуарів дрібною мармуровою мозаїкою з різноманітними орнаментами. Вона тут буквально всюди, а орнаменти, ви просто подивіться на це самі. У португальців реально чорний пояс з вкладання тротуарної плитки. Деколи виникає відчуття, що це не міський тротуар, а килим у чиїсь вітальні. Я навіть не уявляю, скільки часу та зусиль пішло, щоб зробити таке по всій країні. Як я вже казав, Порту має дуже горбистий рельєф, і тамтешні архітектори прекрасно навчилися з цим працювати. І тут мова навіть не про старий центр з його малесенькими будиночками. Ось, наприклад, довжелезний будинок часів модернізму, який стоїть на дуже похилій вулиці. В нас у таких випадках роблять рівну підлогу по всій довжині будівлі, через що десь обов'язково з'являються здоровенні сходи чи підпірні стінки. А тут перший поверх просто розділили на невеликі магазинчики, кожен з яких має вихід в рівень з тротуаром. Майже в рівень. Як результат, ніде нічого не випирає на тротуар, і пішоходи можуть використовувати всю його ширину. От ніби жодної фантастики, але в нас тепер таке роблять дуже нечасто. Ще один класний приклад португальської багаторівневості – це Лісабонська площа у самому центрі Порту. Лісабонська – це її назва. От як ви думаєте, чи можна на одній ділянці розмістити підземний паркінг, торговий центр та сквер для прогулянок, причому так, щоб в результаті це виглядало саме як сквер? Мешканців Вінниці це питання може особливо засмутити. Там якось спробували зробити щось подібне на площі Гагаріна, але в результаті вийшов обшитий гранітом похмурий мавзолей. А от у Порту все вийшло значно краще. Площа майже повністю вкрита зеленню, хоча, по суті, це дах комерційних приміщень, на який примудрилися висадити ще й старезні оливкові дерева. По центру площі зробили щілину каньйон, і всі виходи до комерції вивели туди. В результаті вони ніби заховалися від шуму прилеглих вулиць, але клієнтів не бракує. Повз них іде постійний потік людей, бо тут проходить зручний транзит через площу. А якщо ви раптом не хочете йти повз магазини, то паралельна доріжка виведе вас на дах до травички та оливкових дерев. Як на мене, вийшло дуже круто. Торговий центр з паркінгом ніби і є, але при цьому він не нав'язується перехожим та не тисне своєю присутністю. У Львові дуже часто починаються розмови про те, що нам потрібне метро, без якого ми ніяк не вирішимо транспортне питання. А під метро зазвичай мається на увазі окрема система із зовсім іншими вагонами, яка майже повністю захована глибоко під землю. Щось типу як в Києві. Але виявляється, можна інакше. І метро Порту якраз чудовий приклад такого підходу. Заради справедливості його теж будували з нуля, але так вийшло, тому що на той момент місто майже повністю знищило свою попередню трамвайну систему та замінило її на автобуси. Від колишньої величі старого трамвая залишилось лише десяток кілометрів колії та пара екскурсійних маршрутів з ретро-вагонами. Але з часом у місті зрозуміли, що далі так жити не можна, і почали працювати над створенням повністю нової системи. Компанію метро до Порту створили у 1993 році, а першу лінію запустили аж у 2002. Зараз у місті працює 6 ліній, деякі з яких доїжджають аж до сусідніх міст агломерації Порту, що зменшує для їхніх мешканців потребу у використанні власного авто. По суті, метро Порту – це не класичне метро, як у тому ж Києві, а скоріше сучасна трамвайна система, яка більшість часу їде на поверхні по виділених лініях з пріоритетом на перехрестях і лише деколи пірнає під землю у тунелі, щоб оминути складні місця. Вагони також виглядають цілком по-трамвайному. Таку ж модель бомбардіє Євротрам використовує, наприклад, французький Страсбург. До речі, перші вагони цієї моделі випустили аж у 1994 році, якраз для Страсбурга, тобто зараз їм майже 30 років. 30 років, Карл! Просто подивіться на цей дизайн, він і зараз виглядає дуже достойно, а тоді це був справжній прорив. Так що, крім транспортної функції, метротрам Порту вийшов ще й красивим, і мова не лише про вагони. Кульмінація – це, звісно ж, міст імені короля Луїша І, збудований за проектом того самого Ейфеля у 1880
80-х роках. Він і сам по собі вражає, а коли там на горі, на висоті 85 метрів ще й їде довжелезний трамвай, я просто не міг перестати знімати це кожного разу, коли бачив. До речі, раніше на верхній частині мосту також був автомобільний рух, так що виходить, що заради запуску метро місцевих автомобілістів довелося трохи потіснити. Але це ще не все. Якщо піднятися туди нагору, то можна побачити неймовірне. Там не лише дозволили ходити людям, а ще й не зробили жодних парканів між тротуаром та трамвайними, тобто метрошними коліями. Тільки уявіть, легковажні португальці лише намалювали фарбою лінію, і люди гуляють мостом як хочуть, ходять з одної сторони на іншу, фоткаються і взагалі насолоджуються життям. А коли їде трамвай, тобто метро, то він просто дзеленчить, люди розходяться на сторони, він проїжджає і туса продовжується далі. Звісно, все це все одно вийшло дуже недешево. Станом на 2007 рік вартість створення всієї системи метро порту дійшла до 3,5 мільярдів євро, що становило понад 1% ВВП всієї Португалії. На додачу до цього, місто щороку дофінансовує метро на понад 100 мільйонів євро на операційні витрати. Тобто метро порту, як і громадський транспорт приблизно кожного розвиненого міста, не є самоокупним. Але місту вигідніше витрачатися на нього, ніж страждати від заторів та забрудненого повітря. Переважно станції виглядають як звичайні трамвайні зупинки, але бувають і цікавіші випадки. Ось, наприклад, таке зустрілося. Це станція Тріндаде, знизу перони та вагони, а на даху доріжки, газончики і люди вигулюють собак. Цікаво, що львівський трамвай колись хотіли розвивати за дуже схожим сценарієм. Під центром міста планували прокласти тунелі та запустити трамваї туди, щоб прискорити їхній рух. Один із входів під землю мав бути на місці старого трамвайного депо на Сахарова, а ще один тунель хотіли зробити під залізничним вокзалом, щоб потім пустити трамвай в сторону Левандівки та Рясного. Наприкінці 1980-х років навіть почали будувати перший тунель під палацом Потоцьких, але щось пішло не так, палац почав тріскатися, все довелося зупиняти та рятувати будівлю. До речі, не всі знають, але підземні переходи на Митній та Галицькій – це також частина незбудованого львівського метро. В майбутньому це мали бути входи до великих пересадкових станцій. Так що метро порту – це чудовий приклад того, що з тієї затії могло би вийти в результаті, якби все пішло як треба, а не як завжди. Щоб доповнити тему громадського транспорту, варто згадати також і про автобуси, які їздять туди, куди не дістає метро. Загалом у порту їх працює майже 500 штук, всі низькопідлогові, дуже багато гармошок і є ще трохи двохповерхових. Якщо будете у порту, то я дуже раджу проїхатися у маршруті номер 500, який їздить із центру міста вздовж набережної Дори, а потім вздовж океану. Причому більшість автобусів на ньому двохповерхові і вид з передніх крісел на горі відкривається просто шикарний. По суті, це справжня туристична атракція по ціні звичайного автобусного квитка. Бруківка. Ну і неможливо розповідати про Португалію та не згадати про найдорожчу для кожного львів'янина річ – бруківку. Дискусії про неї – це одна з найгарячіших львівських тем, і кінця цій дискусії не видно. До цього часу я бував лише у містах, де прослідковується досить чіткий поділ. Асфальт кладуть на магістральних вулицях, де їздить багато транспорту, а бруківку використовують на тихих житлових вулицях та у пішохідних зонах. Так роблять у Німеччині, Швеції, Нідерландах, Польщі і ще дуже багато де, але Португалія з цього списку випадає. Наприклад, у порту є досить багато вулиць, вкритих бруківкою, на яких при цьому досить великий трафік і навіть ходить громадський транспорт. Це добре видно і на Google панорамах, але картинки то таке. Було цікаво побувати там вживу та самому оцінити, наскільки там комфортно, бо раптом виявиться, що там так само шумно, як і на нашій Городоцькій. Бруківки тут справді багато, але якщо придивитися, то вона дуже сильно відрізняється від нашої. Камені завжди досить невеликі, мають пласку, але при цьому не слизьку поверхню і на смугах руху завжди вкладаються по діагоналі. В результаті авто хоча й шумлять тут трохи більше, ніж на асфальті, але звук виходить м'яким та приємним, і йдучи такою вулицею, можна спокійно розмовляти, не відчуваючи якогось дискомфорту. Порівняно з львівською Городоцькою звук, наче шум морських хвиль проти гуркоту відбійного молотка. Ось давайте порівняємо. Ось так звучить португальська бруківка. А ось так наша бруківочка.
Шкода, що не зустрів вулиць у процесі реконструкції. Було б цікаво глянути на технологію вкладання. Але візуально виглядає, що щілини між каменями не заливають бетоном. Деколи між ними навіть проростає травичка, але покриття загалом тримається непогано. Звісно, не без недоліків. Деколи, особливо на зупинках, під вагою автобусів, вона трохи повзе та утворює колії. Розмітка на бруківці, як і в нас, досить швидко стирається, тому багато де її викладають бруківкою іншого кольору, що після візерунків на тротуарах вже сприймається просто як належне. Звісно, не все так ідеально. У 2006 році один з португальських університетів провів дослідження економічної конкурентоспроможності головних міст Португалії, і Порту у ньому опинився на останньому місці, що дуже обурило деяких місцевих політиків. Про правильність цього рейтингу мені судити важко, а ось те, що у Порту дуже багато покинутих будинків, це факт. Настільки багато, що їх неможливо не помітити. Причому це не страшні халупи десь там на околиці, а це красиві будинки, у самому центрі, у самому вирі туристичного життя. Деякі будинки пустують явно недавно, всередині інших вже встигли вирости навіть дерева. І це не дивно, якщо подивитися на статистику, бо за останні 30 років населення Порту зменшилося майже на 100 тисяч мешканців. Так що перед містом стоять дуже серйозні виклики, і дуже би хотілося, щоб тут змогли їх подолати. Ну а на цьому наразі все. Дякую всім, хто додивився аж до цього місця. У наступних відео планую розказати про Лісабон з його знаменитими трамваями, про трамвайний музей. Тому не підписуйтесь на канал та не тисніть на дзвіночок, якщо хочете все це пропустити. Всім щасливо!